Пане Євгенію, ну, але якщо є якісь інші потреби, на які ми можемо, наприклад, ті, хто нас зараз дивляться, якось вплинути, то ми можемо спробувати щось допомогти. Тобто ми, там, ну, умовно кажучи, старлінки ми збираємо. Ми розуміємо, що старлінками не можна там знищити ворога. Але то, що в наших силах, то ми готові долучатися. Можете допомогти. У нас є пані Марго, яка займається від всього батальйона там волонтеркою. Нам дуже потрібні, ну, на батальйон, я впевнений, всім ротам, 9, 8, 7 рота, там, та ж сама артилерія, нам потрібні мавіки, мавіки Enterprise, це другі, які вночі бачать. Треба мавіки третій, а також якісь позашляховики на повному приводі, щоб нормально було добиратись по цьому болоту. Тут, болото тут страшне. Я розумію, що вона чуть-чуть підмерзне, але от на даний момент навіть важкопоранених хлопців дуже складно вивозити і доводиться використовувати казаки, МТЛБ і тому подібне. Тут багнюка всюди. Тобто дороги майже розбиті і, ну, по асфальтованих дорогах ще можемо пересуватися, а от саме по сільській трасі або саме по лісосмузі неможливо. Тому нам дуже-дуже потрібні або ремонт автівок, які у нас є. У нас дуже багато автівок за останній час просто вийшли зі строю під час там мінометних опадів або там смерчі і тому подібне. Або просто там є можливість передати автомобіль, будь ласка, передавайте. Ми не граємося ними, ми їх використовуємо чисто за призначенням. Вони всі ці автівки, які передаються, я от офіційно заявляю, саме наш батальйон ніколи не використовує там в тилах ці автомобілі. Вони завжди використовуються лише на порядку. Я хочу сказати, що якщо би хтось зараз дивився і в реальності хотів би там, не знаю, віддати там якийсь свій, може там не супер новий, але там пікап якийсь або ще щось, то як він має зв'язатися так, що він потрапив саме до вашої там 7-ї, 8-ї роти там Легіону Свобода? Ну, Марго можна номер телефону прикріпити, або її контактні дані. Я обов'язково вам скину. І через неї весь зв'язок. Тобто вона, знаєте, пропорційно виділяє на всі три роти, там, на розвідку, на артилерію, і щоб всі хлопці були забезпечені. І коли ми в симбіоз, коли весь батальйон «Свобода» разом працює, і у нас не таке панібратство, то ми розуміємо, що там, якщо в артилерії не буде автомобіля, то треба поділитися, треба дати. Якщо там другої роти немає, то ну, треба забезпечити. І коли ми от працюємо як один слажений механізм, то тоді весь батальйон буде працювати.